театру, років 100 точно. Думка повинна на сцені народжуватись. Сценарій для мене – ніщо. Це не тому, що я такий гарний, це тому, що Господь так мені дав це ремесло. Ти мусиш бути собою, без рук, глухий, без ока. Написав більше 2000 картин. Я не син свого батька тоді. Я чекаю, коли мене розірве, порве. Це кінець світу. Та до тебе біжить дитина, дівчинка в сльозах. Як же ти не будеш обіймати? Вона ж до тебе біжить. У вас хобі є якесь? Прощати людям. Звичайно, є. Ну, звичайно, є. Я прострілений з усіх боків. Заткни свою гординю в одне місце, заткни її, бо не навчися нічому. Усім привіт! Ми з вами знаходимося поблизу відомого городянам театру. Якщо хтось тут ще не був, пропоную зайти всередину, бо на нас чекає людина, яка з самого початку пішла своїм власним непростим шляхом. Це актор, режисер, сценарист театру одного актора Михайло Мельник. Пане Михайло, добрий день. Добрий день. Рада вас бачити. Навзаєм. Як ви? Як справи? Та весело. Працюєте, як завжди? Як у всієї країни. Ну, ви ж готуєтесь до спектаклю, так? Так, весь час. Так, весь час. Багато людей, вони йдуть, вони плачуть. Можливо, їм легше. Неможливо, я знаю. Кожна людина повинна отримувати катарсис, очищення. Більшість людей, я думаю, що розуміють і відчувають. Покажете, що у вас тут є? Так, можна? Заходьте. Михайло Васильович Мельник народився 18 травня 1957 року на Сумщині. Закінчив Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. Засновник унікального театру одного актора «Крик» у Дніпрі. Заслужений артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Одружений, має доньку та сина. Хобі – рибалка. Глядачі театру переважно молоді, та Крикові вже близько 35 років. З кожною виставою Михайло Мельник відчуває ніби полегшення, так, наче виконує свою місію. Як ви спектаклі готуєте? Початкова фаза дуже складна, вона починається від сценарія до сценографії. Дуже важлива для мене музика, вона говорить між мною, між словами. Я її відчуваю, тому на музиці в мене дружина сидить, вона дихає. А як ви це шукаєте? Я в собі малюю картину, я малюю як фільм. А з вами завжди хочуть спілкуватися після, тобто вас відчувають, вами живуть і з вами дихають так само, як і ви. Можливо, тому що я посмію нескромніше сказати, вони мені дуже довіряють. Мені такі речі признаються і такі речі говорять після вистави ще. Напевне, священникам такого не говорять. На моїх плечах скільки хлопців проплакало, я не кажу про жінок. І я розумію їх. Я 35 років на сцені. Все це проходить через мою душу, через моє відчуття. В мене шкіра стає гусячою, коли я бачу або відчуваю, коли я бачу, як плаче, і я знаю, від чого плаче, і що там болить. Люди відчувають моментально фальш. Ну, розумієте, я навколо себе, я прострілений з усіх боків. Сьогодні до мене приходять люди, які бачили все. Мені треба бути настільки правдивим і неповторним, і ще й не залишити їх байдужими, не дай Господи мені почути, ну, нічого. Сьогодні вистава, година до початку. До театру «Крик» підходять люди, квитки вже розкуплені. Усі збираються провести цей вечір з користю. Сюди приходять ті, кому не байдуже, хто цінує справжнє, вічне, неповторне. Тут можна від душі плакати, безтурботно сміятись і отримати такий міцний енергетичний поштовх, який змусить таки вас замислитись. Ой, саме ти я нанівся з головою. Коли б не
не сталося всього цього! Михайло Мельник не грає свої ролі. Він живе на сцені. Чи міг би він бути тим, кого відтворює? Якщо народжуються якісь важливі речі, вони народжуються в муках. Я розумів, що так я не хочу. Я собі хотів зробити європейський театр, щоб люди, слухаючи мову українську, дивлячись якийсь іноземний твір, не думали, якою це мовою. Перша проба моя була в театрі Шевченка на малій сцені «Гайдамаки». І ось тоді я відчув, що я, здається, можу. І я знайшов таку форму в «Гайдамаках», яку я все життя і розвиваю. Я її вистраждав. А ким би ви могли себе уявити, якби не театр? Ким завгодно. Я був би непоганим музикантом, я був би непоганим художником. А ви малюєте? Є роботи? То я з дитинства писав картини, але сценографія на вистави – то вся моя. Ну, я ж взяв саксофон, вибачте, в 52 роки в руки, вперше в житті. Я не можу дурити, я не вмію дурити. Просто людина прийшла до тебе. Це твій найдорожчий гість оці 2 години. На сцені мусить бути так, як в житті, тільки цікавіше і насиченіше. Це є концентрат правди, гострої, смішної, якої зову, але це концентрат, щоб людина ковтнула оцю грамулечку, і щоб ця грамулечка дала її отой сплеск внутрішніх емоцій, які мусять бути в театрі. Це не музей, вибачте. Думка повинна на сцені народжуватись. Сценарій для мене – ніщо. Я не буду живим, якщо я буду весь час по сценарію. А де ви це знаходите? Це ваш світ внутрішній такий багатий? Це відбувається зараз. Все залежить від того, який сьогодні глядач. Це є життя. Воно весь час… Секундочки йдуть, вони змінюють нас. Бувало таке, що приходили, ануш, що ж він там? Так, звичайно, на кожній виставі хоч одна людина сидить скептик, звичайно. Я викидаю останні сили. Помовч до кінця вистави, потім будеш говорити, але потім у тебе слів не буде. Добрий день, доктор. Ви дозволите одну хвилинку? Зробіть лікарський висновок, ви ж доктор! Сільське виховання у порядності і любові, приклад батька, турбота матері назавжди прищепили Михайлові непохитну віру, бажання бути корисним і нести свій хрест з вдячністю. Це моя гримувалка. Клас. А то ви казали, що борода у вас буде. Так, у мене борода відростає від вистави до вистави. Це обов'язково. Я ж мушу бути справжнім. Я зацікавлений, щоб всі театри були геніальні. Щоб я приходив туди і черпав нові ідеї. Щоб я сказав, чого я не додумав до такого? Я хочу цього. У мене немає конкурентів. Я їх не боюсь і не буду. В світі, звичайно. А для чого ж приїжджаєте з-за кордону дивитись? Бо вони з таким не зустрічалися. У мене ж батько такий був, ви розумієте? В світі більше немає такої людини, як у мене батько був, який без рук, глухий, без ока, написав більше 2000 картин оцим культьою. Іноземці не можуть зрозуміти, коли я показую цей шкураток, який він одягав на руку, як. Але він, крім цього, косив, нас 4 поставив на ноги і ніколи в житті не посмів десь попросити на базарі хоч 5 копійок. Я не можу бути іншим. Я не син свого батька тоді. А ви своїх дітей так само виховали? Вам вдалося? Так, я думаю, так. Донька продовжує справу мого тата. Я інколи навіть думаю, чи не тата в тілі,
моєї донечки, тому що тато перестав мені снитися в ту мить, коли народилась донечка. Це загадки природи. А син займається, він як коуч, він вже давно за кордоном, він одружився вже, досить успішно працює, займається саморозвитком, психологією, всім тим, чим я, мабуть, конкретно не зайнявся в цьому житті. Це єдиний театр, де актор виконує одразу декілька ролей. Любов і ненависть, відчай і розрада. Усе переплітається і вибухає. Вона поза очі оцінила мене і купила. І я сказав їй, ну, тільки не відрізати ногу, і мені щастило. Мені щастило врятувати його. Це від моєї дурної голови все йде. Я собі придумаю діжку з водою, а тепер мерзну, мокну, люди в пальто сидять. Що він робить? Я ставлю планку високу. Інакше не можна. Розумієте, я не хочу дожити до того часу, коли скажуть, а Мельник все, спікся. Мені краще вмерти. Я тоді жив тільки однією думкою взяти її, вирвати стоги зі стиснути густ. Просто займайся професією, просто віддавайся, бо ти мусиш виділяти тепло, а тепло виділяється тільки тоді, коли ти трудишся. А вам що, не хотілося відпочити? З дружиною кудись поїхати там? Ми дуже рідко буваємо в ресторанах. Хтось думає, що в мене там якийсь двоповерховий будинок десь там. У мене двокімнатна квартира на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. Але ми щасливі. Колись поміняємо і буде не лінолеум у нас, я ніколи цього не казав. А колись буде щось інше. Це не так важливо і для мене, і для дружини, як та справа, якою ми займаємося. Потім був мій лист до неї. Неможливий лист. А вона вагітна не від нього! Бачите, як та людина в світі, за яку я боровся всіма фібрами своєї душі. Найважливіше – це весь час дивуватися. Чому ви дивуєтесь? Хоч чому-небудь. От я прийду до Бога, я скажу, Боже, як ти міг це все так класно зробити? Все в гармонії. І тільки людина може цю гармонію роздирати, розрізати, зривати війнами, безкінечні війни, безкінечне руйнування. Гординя нічого доброго не дає, крім руйнації. Заткни свою гординю в одне місце, заткни її, бо не навчися нічому. Хай це будуть останні петельки вашої гордині в вашому житті. Усі вистави з позначкою 18+, і тиша. Чому сюди йдуть? Що знаходять відвідувачі театру? Зараз дізнаємося. Мабуть, все-таки треба менше свою гординю підживлювати. Дуже емоційні вистави, це вже третя вистава, на якій я присутня, і завжди такі враження, і ну, замислюєшся. І... Є щось таке, що захочеться потім виправити? Вузлики усіх є на тій вірьовочці. Що найбільше вразило вас? Розмова актора, мабуть, найбільше така душевна і вразлива. А вам є над чим замислитися? Чи є оті вузлики? Я гадаю, що такі вузлики є у кожного, тому буду над цим працювати. Музичний супровід і усе звукове наповнення регулює дружина Михайла Мельника Ліза. Ми з нею вже познайомилися. Як ви реагуєте на те, що ви почуєте вже в кінці? Дуже цікаво за цим спостерігати, бо ти бачиш, що в людях щось змінюється. Це дуже дорого, це
те, заради чого ми і працюємо. Я ще і під час вистав дивлюсь, ще буває за світлом, і якщо якісь моменти я бачу, що цікаво було б щось додати, а цього в програмі у нас немає, то я от тихенько отак от, навіть не питаючи, додаю і на сусідньому пульті щось. Які найемоційніші моменти в звуковій частині? Для мене самі емоційні моменти зв'язані з актором, коли він дає свою таку максимальну емоцію, я її теж відчуваю. І тоді я додаю звук. Через те, що є в актора ця емоція, то вона дуже потужно доходить до сердець людей. Актор, він є режисером, сценаристом і продюсером. На ньому тримається все. Ваша мрія? Щоб закінчилась війна, і всі люди були щасливі. Бо щасливі люди не вбивають одне одного. Що ви не можете терпіти? Фальш, гординю, хамство. Що ви найбільше любите? Своїх дітей, свою дружину, своїх близьких і людей, які приходять до мене. Чим ніколи не поступитись? Своїми переконаннями і совістю. Є свій стержень. Я ним не поступлюсь. Пізно вже поступатися. А раніше поступились би? Ні. Про що шкодуєте? Про все, що я не встиг зробити в цьому світі. Я думав, що я весь світ перероблю. Але ні. Зміни краще себе. Перед чим не встоїте? Перед варенням. Яким? Клубничним. Якщо воно стоїть на столі, я його обов'язково відкручу і половинку з'їм, навіть якщо це літрова банка. Ніколи не пробачите? Ні. Я все можу пробачити. Я не Бог, щоб не пробачати. Бо я сам не святий. У вас хобі є якесь? Прощати людям. Звичайно є, Ну як? Я займаюся рибалкою, непогано ловлю. Колись я був мисливцем затятим. Потім я став добрішим, і я подумав, господи, я без цієї качки проживу, я все одно її не їстиму. Першу рибинку я впіймав таку тюльку, років 6 мені було. Прибіг додому і, мама, дивіться, мама, ой, яка велика рибина, будемо смажити. Якби вона не похвалила, я б не був рибалкою. Мої дорогі глядачі, від усього серця хочу подякувати кожному з вас. З таким закликом звертається пан Мельник до усіх відвідувачів театру «Крик». І тут ми бачимо книгу відгуків, яка з 2019 року вже майже заповнена. Сьогодні тут була черга, люди хотіли записати свій відгук, залишити на пам'ять, тому що сльози та емоції переповнювали кожного. Ми теж напишемо свій відгук, тому що також сиділи у залі і не могли стримати сліз.